У мікрорайоні Пасічна облаштують новий сквер. Із такою ініціативою виступили депутати Івано-Франківської міськради. Вулиця Целевича, 11, поблизу Ощадкаси. Нині тут кілька дерев, протоптані доріжки через газон і все. Саме цю територію у перспективі облагородять пішохідні тротуари, зовнішнє освітлення та лавки для відпочинку. Фінансуванням інфраструктури, на переконання депутатів, мають зайнятися тамтешні підприємці та меценати. Звичайно, не обійдеться і без бюджетної підтримки. В одному з найбільших мікрорайонів міста явно бракує подібних відпочинкових зон. Мікрорайон Пасічна серйозно таки обділений інфраструктурою в мікрорайоні. Тут немає ні клубів, немає якихось іншої інфраструктури, там, де можна би було зібратися мешканцям Пасічної. Немає добрих зон відпочинку, тому то, ставши депутатом і на своєму округу, я вишукую такі можливості, такі місця, де є незагійні білі плями, і разом із мешканцями обдумуємо, що би там зробити. На території третього виборчого округу, до якого належить вулиця Целевича, мешкають понад 6 тисяч людей. Івано-франківці кажуть, потреба в тутешньому благоустрої назріла давно, адже у Пасічні проживають чимало молодих сімей та людей похилого віку. Тут близько знаходиться ощадна каса, де люди сплачують комунальні послуги, і я вважаю, що це дуже було б і дуже добре, якщо б в цьому скверику ще тим більше поставили пару лавочок, щоб люди могли собі чи в жару, навіть тут в тіньочок, я думаю, що тут будуть дерева насаджені. Цей скверик буде прилеглий до цих до нових будов, до цієї території взагалі виглядати дуже культурно, але ще одно, що трошки облагородити і територію, і проїжджу частину, і пішохідні доріжки. Я думаю, що треба, щоб було, щоб свіжіше повітря. Для дітей і для похилих, для старших людей присісти, ну, щоб відпочити. Проблему облаштування сквера на Целевича раніше озвучила сесія міськради. Документи землеустрою міські обранці затвердять на наступному пленарному засіданні. А остаточно завершити благоустрій комунальники обіцяють упродовж наступного літа. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.